То давайте подивимось, які групові розрахунки ми типові маємо в нашій практиці. Перший з них – розрахунок різьбових з'єднань, навантажених відривними силами у разі, коли розкриття з'єднання не допускається. Не завжди воно не допускається. При статичному навантаженні можуть бути такі ситуації, коли не потрібно розраховувати, так як ми розглянемо нижче. До речі, в п'ятницю ми маємо практичне заняття, будемо робити лабораторну роботу про болти і краще, якщо у вас буде робочий зошит, тому що наше виконання цієї роботи буде супроводжуватись розрахунками, рисунками та таке інше, то краще, якщо ви будете мати робочий зошит, не треба буде переписувати потім з папірців на кудись в робочий зошит. Тобто в п'ятницю лабораторна робота. Так, що ми маємо? Коли розкриття стику не допускається. Це може бути деякі випадки. Наприклад, як у цьому випадку, кришка закриває якийсь циліндр. Внутрі того циліндра може бути або якась рідина, або газ під тиском, і цей тиск вантажить кришку. Або може бути витікання, якщо під нагрузкою, під навантаженням болт, довжина болта збільшиться, ми маємо зазор між кришкою і циліндром, і скрізь цей зазор може витікати рідина, якщо вона там є. Може бути розглянути також той випадок, коли кришка прикриває підшипник, і осьова сила, яка діє на підшипник, передається передається з циліндра з підшипника на кришку, потім з кришки скрізь болти на нерухому корпусну деталь, яка кріпить узол до чогось більшого. Ну, як приклад, редуктор, авіаційний редуктор, він має підшипник, який отримує весь літак, і він передає силу тяги з двигунів на ця кришка передає з двигуна на корпусну деталь. То ми маємо дуже велику осьову силу, яка може відірвати в тому сенсі, що розкрити стик, і усе, що маємо внутрі, може витікати назовні, наружу.
то маємо такі приклади, коли розкриття з'єднання не допускається. Припустимо, що всі болти завантажені однаково. Тобто ми розраховуємо силу одну, яка в даному випадку теж та ж сама для усіх болтів. До речі, це ще один приклад, коли ми маємо таку ж розрахункову схему. Це кронштейн, який ще навантажений якоюсь силою. І сила, яка діє на один болт, це сумарна сила, яка зазвичай є ісходним даним, поділена на кількість болтів, яку конструктор теж обирає самостійно з інших міркувань. І ми маємо силу, яка діє на один болт. Що ми маємо, який процес ми маємо, коли розглядаємо цей приклад? Розрахункову схему. Ну, поясню, elongation – это удлинение, compression – сжатие, стискание. FV – это сила предварительного затягивания. И F – синеньке це було. Це сила, яка діє, коли машина працює. Тобто є дві складові
цієї сили, яка діє на болтове з'єднання. Перше – це сила затягування і момент затягування. Ми маємо розрахувати, які потрібні зусилля для того, щоб наше з'єднання не розкрилось під дією робочого навантаження. І, собственно, робоче навантаження, яке додатково догружає з'єднання. Так, досить. В початковому положенні ми маємо длину деталей, сумарну длину деталей і длину болта. Нагадую вам, що длина болта не включає в себе висоту головки, тому що вона не деформується. Ну, деформується трошки, але більш зручно використовувати длину болта, якщо ми знаємо її без головки. Ця длина має бути скоординована з умовами навантаження. То маємо щось таке, коли затягуємо від руки. Потім робимо попереднє затягування. Коли ми затягуємо гайку, болт під дією сили затягування становиться більшим. Маємо деформацію дельта болта. Длина болта, довжина болта – це начальна довжина, і додається деформація. Тобто загальна длина – це L болта нульовий, начальний, плюс дельта. Деталі були свободні, коли ми затягнули, вони здеформувались на величину дельта деталей. Тобто длина стиснутої частини деталі – це длина первоначальна мінус дельта деталей. Тобто болт удлинився, ні, збільшився, а деталі стиснуті і стають, і, так би мовити, коротші. Становиться коротше. Ну, це здається очевидним. Потім, коли ми затягуємо, ми інтересуємось силою затяжки. Яка має бути сила затяжки достатньо, щоб уникнути розкриття стику. Для цього ми маємо розрахувати цю силу затяжки. Ото, що було в ролики, в відео, розглядалась деформація і сила в зоні пружності. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте ту діаграму
і де ми маємо ізначально пряму лінію, потім зону втрати пропорціональності, зону плинності, і тоді далі максимальне напруження. Але ми маємо працювати в зоні, де ми маємо лінійну залежність деформації сили. Силу затягування ми можемо в цьому випадку, якщо ми маємо пряму лінію. Пряма лінія – Y равна KX. В якості Y – це сила, сила затягування. K – коефіцієнт пропорційності. В даному випадку це жорсткість деталі, помножена на деформацію деталі, або жорсткість болта, помножена на деформацію болта. В обох випадках ми маємо рівність сил затягування для деталі і для болта. Сила затягування для болта. Ми відкладаємо його в позитивну часть. І деформація деталей в негативну зону, тому що вони стискаються. Болт, ще раз кажу, збільшився, тому деформація пішла в позитивну сторону, деталі стиснуті, тому деформація в негативну зону. Але розглядати це у такому вигляді не дуже зручно, тому що роблять? Переносять оцю синеньку лінію, паралельно їй самій, в точку співпадіння лінії з силою затягування. Тобто, було ось так, стало ось так. Та ж сама деформація. Деформація деталі тільки перенесена паралельно самій собі в зону якби позитивних деформацій. Так, ну і мабуть закінчимо на цьому. Подальше багато розміркувань, ми не маємо вже часу її розглядати. Сьогодні. Є питання? Ні. Це добре. Тоді. До зустрічі. До зустрічі у п'ятницю. Майте зошит, будемо робити лабораторну роботу. До свидання. Добре, до побачення. До свидання. До побачення. Так, тепер дивимось на діаграму затягування в тому випадку, коли ми маємо додаткову силу, яка загружає болт. Дельта болта, дельта деталі. І
ми прикладаємо силу, ця сила F, це сила зовнішня. І що цікаво, вияснилось, що ця сила не вся пішла на збільшення довжини болта. Це тільки частина цієї сили. Інша частина цієї сили, оце, вона пішла на розвантаження з'єднання. Тобто, ізначально ми затягнули, зробили деформацію дельта D, а потім, коли з'явилась оця сила F, вона подовжила болт і розвантажила з'єднання, зменшила силу притискання одної деталі до іншої, кришки до циліндру, кронштейна до бази, там що-небудь. І ця сила FB, і ця сила FD в сумі дають нам зовнішню силу. Це означає, що ми можемо відшукати FD як F мінус FB. F мінус FB. І судячи по цій діаграмі, ми маємо прижаття, притискання деталі одної до іншої до тих пір, коли у нас дельта менше, ніж дельта деталі. Ми тоді маємо якусь остаточну силу, яка притискає деталі одну до іншої. Тобто FD має бути менше, ніж FZ, сила, яка розвантажує деталі. Деталі, вона має бути менше, ніж сила затяжки. Або по-іншому, сила затяжки має бути більшою, ніж FD. Тобто оця різниця має бути, по модулю має бути позитивною. Силу затягування ми можемо знайти з цього трикутника. Дельта болта, сила затяжки. Угол, кут нахилу цієї лінії, це є жорсткість. Тому з цього рівняння ми можемо відшукати жорсткість болта, і те ж саме для деталі. Дельта D, сила затяжки, це жорсткість деталей, помножена на деформацію. Або може показати, що це тангенс кута альфа. Оскільки жорсткість деталей зазвичай більша, то жорсткість має більший кут нахилу і тим самим більшу жорсткість. Тобто SD. Як зазвичай більше, ніж SB, S болта. Це добре. Ми відзначили, що умови на розкриття або така може бути дельта деталі. Має бути більше, ніж ця дельта.
Це означає, що ми маємо стиснути до такої межі, щоб під дією зовнішньої сили і деформації, яка викликана цією зовнішньою силою, мала бути менше, ніж попередня затягнута попередня сила. Якщо в силах, то це сила затягування має бути більше, ніж сила, яка розвантажує деталі. Тобто сила розвантаження має бути менше, ніж затяжка. Затяжка – це ось це, FD – оце. То якщо маємо різницю якусь між ними, і вона позитивна, ця різниця, то ми маємо отут трошки сили, яка дожимає ці деталі. Як його розрахувати? Ми маємо вирішити два питання. Якою має бути сила затягування? І друге питання, якого діаметру має бути болт або болти, які мають витримати зусилля затягування плюс сила, яка додатково нагружає болт. Тому що болт має бути достатньо міцним, щоб витримати цю нагрузку, це навантаження. Ми побачили із діаграми затягування, що мінімальна сила затягування має бути рівна силі, яка розвантажує деталі. Це як мінімальна. Краще, якщо вона буде трішки більше, ніж FD, щоб ми мали якийсь запас. Ми розглянули це питання, що FD, сила, яка розгружає деталі, вона є сила зовнішня мінус сила, яка пішла на болт. Для можливості розрахування і пошуку відповіді на ці два питання ми візьмемо і побудуємо такий коефіцієнт. Коефіцієнт основної або зовнішньої сили, що показує, яку частину від зовнішньої сили сприймає болт. Тобто сила болта, довантажуюча болт, може бути записана як коефіцієнт, помножений на силу. Коефіцієнт, звісно, менше, ніж єдиниця. Не може бути сила на болт більше, ніж сила зовнішня. А з експериментів ми можемо визначити, що для металевих деталей цей коефіцієнт 0,1-0,4. Це означає, що тільки 10, максимум 40% зовнішньої сили йде на подовження болта. А інша частина сили йде на розвантаження з'єднання. Це дуже приємний висновок з цього всього, що не вся сила догружає болт. В тому випадку, якщо ми маємо якусь силу затягування. Якщо ми не маємо попередньої затяжки, то може сила FB і рівнятися силі F, але це не дуже цікавий
варіант. Краще, коли ми маємо затягування, і тоді маємо перерозподіл сил, які діють на з'єднання. Так, як же знайти цей коефіцієнт? Ми його определили як силу, яка діє на болт, відношенню до загальної зовнішньої сили. ФБ – ФБ, а Ф ми можемо розписати як ФБ плюс ФД. Тобто сила Ф, ця сила Ф – це ФБ плюс ФД. І кожна з цих сил може бути записана як жорсткість на деформацію. Тобто, якщо ми шукаємо ФБ, це оцей маленький трикутник, угол, кут альфа болта, це жорсткість, один катет ФБ, інший дельта. З цього трикутника ми можемо записати, що сила ФБ – це жорсткість болта на дельта, а внизу в знаменнику жорсткість болта на ту ж дельту, жорсткість деталі, тому що ФД з цього треугольника те ж саме, ФД – це дельта по відношенню до цього кута. Якщо винесемо за дужки дельта, лишається таке рівняння, виражене через жорсткості. Але ми можемо, іноді це спрощує завдання, якщо ми запишемо це рівняння в деформаціях. Те ж саме цю формулу, якщо переписати, жорсткість – це сила затягування, поділена на дельта болта. Вона ж сила, та ж сила затягування на дельта деталі. Якщо ми преобразуємо цю формулу, то маємо дельта деталі, дельта болта, дельта деталі. Або ще може бути через лямбда. Лямбда нагадує, це податливість або обратна величина до жорсткості. Тобто ми маємо три варіанти розрахунку цього коефіцієнта. Або через жорсткості. Інший варіант – через деформацію, і третій варіант – через лямбда. Лямбда іноді простіше шукати. Так, підемо далі. Мінімальне зусилля, ми сказали, коли FD, менше, ніж сила затягування. ФД ми можемо відшукати з того ж рисунку, що F мінус F болта. Це буде ФД. Винесемо за дужки силу F. Маємо ФБ поділене на F. Це коефіцієнт основного навантаження, який ми ввели трошки раніше, то ми маємо формулу ось таку. Щоб було щось на запас, вводять цей коефіцієнт, який, як то кажуть, safety factor, коефіцієнт безпечності. І він має бути в діапазоні від 1,3 до 4. Це
залежить від того, в яких, які умови роботи цього з'єднання. Жорсткі, не жорсткі, які цикл навантаження, таке інше. Ну, в тому разі, як коли змінний цикл навантаження, ми маємо як завжди якусь синусоїду або змінний режим навантаження. Це перше. Повернусь. Ця формула – це перше, відповідь на перше питання. Силу затягування ми маємо розраховувати згідно цієї формули. Що тут? Тільки сила F, вона задана. K ми вибираємо. Коефіцієнт затягування, коефіцієнт основного навантаження вибираємо з рекомендацій. Тобто, якщо ми знаємо силу F, дуже легко знайти силу затягування. Це питання, яке має вирішувати інженер, не заглядаючись в якісь там підручники. Дуже проста і зрозуміла формула. Друге питання. Який болт витримає? Та який же ж болт витримає таке навантаження? А ось такий болт. Повне навантаження – це сила F плюс ця сила, яка так остаточна. Але зручніше, якщо ми підемо по цьому. По цьому шляху ми маємо силу затягування, ми маємо її знати, тому що ми шукали у відповідь на перше питання ФЗ, ми знаємо. І до повної сили не вистачає тільки ФБ. От ось воно ФБ. Сила затягування, коефіцієнт сила одиниця мінус хі, плюс сила, яка діє на болт, це хі, помножене на силу зовнішню. Ну, цей коефіцієнт десь 0,2-0,3, трошки більше, трошки менше, тобто не усю силу ми додаємо до сили затягування, щоб отримати повну силу. Тільки 20-30% від загальної сили. Ну і потім ми можемо розрахувати мінімальний діаметр болта з умови міцності на розтягування. І якщо ми знаємо матеріал, з якого треба зробити, маємо зробити, ми знаємо оце допустиме напруження. Тобто або ми задаємось матеріалом і відшукаємо діаметр, або якщо ми не знаємо матеріалу, тоді ми можемо D1 повернути сюди, винести сігма, як воно було в умові, і порахувати, яке сігма має бути, щоб обрати найкращий матеріал. Тому що не завжди ми знаємо, іноді ми обмежені розміром D1, тому що маємо мати болти,
які стануть в то місце, де для них є можливість встановити. Тому не завжди треба шукати D1. Ну, це, як кажуть, прямий шлях, тому ми цей варіант розглядаємо. Бета. Бета – це коефіцієнт, він розрахунковий, не вибираємо, як ми до цього робили, як зробили з К, як зробили з Хі. Приблизно там. Ні, він не приблизний, він розрахунковий і має для метричної різьби значення десь в 1,3. Це коефіцієнт, який враховує кручення болта. Ми знаємо, що болт перед його роботою під нагрузкою, під навантаженням, що він не запам'ятає ніяк. Має бути затягнутий. А коли ми затягуємо, у нас є момент гвинтової пари. Ми його вже знаємо з розрахунку передачі гвинт-гайка. Тобто там досить великий момент, і він діє до того моменту, коли ми не затягнемо наше з'єднання. І потім в процесі роботи цей момент трошки зглажується тим, що потроху болт відпускається, він кут закручування зменшується. Але потім ми маємо розтягування, маємо кручення. І щоб якось врахувати скручування, тому що воно досить суттєво впливає на роботу болта, оцей коефіцієнт 1,3 і довели. Ну, 4 помножено на 1,3 – це 5,2. Тобто в 5 разів більшу силу поділено на пі. Ну, можна трошки пі поділено на 4, це десь 0,78, бета 1,3, тобто можна спростити. Ну, ми маємо на увазі, як воно, звідки воно береться, як його розраховувати. Так, пішли далі. Після того, як розрахували D1, ми маємо вибрати з таблиць стандартів, яка з різьб краще підходить до наших умов. Не потрібно вираховувати ККД, не потрібно бути перевіряти на самогальмування, тому що самогальмування, як завжди, забезпечене, тому що воно нам дуже потрібне. Тобто досить розрахувати D1 і відшукати стандартну різьбу, найближчу по діаметру D1. Якщо ми знайшли стандартну, у якої D1 більше розраховано, то має бути достатньо. Але все ж таки проводять ще й перевірочний розрахунок болта в формі коефіцієнта запасу статичної. І далі вже подивимось змінної міцності. Статична міцність і зазвичай більш небезпечно, тому що ми бачимо, що
чим більше ми робимо затягування, тим краще для болта. Тому нам, як звичай, треба затягувати його як найбільше. Але ми можемо піднятися по прямій, яка відображає силу деформацію, до зони закінчення пружності, закінчення пропорційності і перехіду до плинності. Зазвичай рекомендації такі, що сигма допустиме має бути десь не більше, ніж 0,8, тобто 80% від сигма плинності, сигма Т. Тоді ми витискаємо з болта все, що він може дати. Максимальне напруження в такому разі має таке значення. Повна сила поділена на площу перерізу в перерізі згідно діаметру D1. Я вам вже якось розповідав, чому A1, D1, а не D3. Тому що є оцей доробок площі, який збільшує поверхню, яка сопротивляється навантаженню нормальними силами від розтягування. Ну, площу можна відшукати, як тут, дуже просто. Так, і при змінному навантаженні маємо таку ж формулу. Сигма – це коефіцієнт небезпеки або коефіцієнт запасу безпеки. Це якесь гранічне значення. Гранічним у нас є сигма мінус 1, мінус 1. Це сигма, нормальне напруження при симетричному циклі навантаження. Сигма А – це діюче, амплітудне навантаження. Напруження. Тобто С, як і завжди, це щось граничне, поділене на максимальне. Ну, майте на увазі, це треба підкреслити, що в якості сигма максимально діючого розглядається сигма амплітудна. Ми мали би ще додати сигма М, середнє якесь значення. Але показано для болтів, що якщо ми використовуємо вуглецеві сталі, то сигма М домножається на коефіцієнт, який дуже малий. І тому його спростовують. Тобто при змінному навантаженні максимальним в якості максимального напруження виступає амплітудне. Тому якщо ми хочемо мати максимальний запас або менший по розміру болт, ми маємо робити щось з сигма-амплітудним. Ми маємо його зменшувати як найможливе. Так, ще є, ну як без цього, без коефіцієнтів.
епсилон коефіцієнт враховуючи розміри поперечного перерізу, ви будете розраховувати таке з'єднання і побачите, що до 16 мм цей коефіцієнт дорівнює одиниці. Тобто при малих діаметрах цей коефіцієнт дорівнює 1, а потім після 16 мм він зменшується. Тобто ми зменшуємо коефіцієнт небезпеки і тим самим маємо висновок, що чим більше розмір болта, тим худший варіант для роботи з'єднання. Ну, ми трохи поговоримо ще на валах про ці ідеї. Так, і маємо ще коефіцієнт К-сігма, концентрація нормальних напружень. Ми розглянемо його ще раз більш детально на валах, коли будемо розглядати вали. Амплітудне напруження. Оскільки це найважливіший параметр навантаження, то маємо на нього подивитися, як то кажуть, наведем резкость. Сила, діюча на болт, яку ми можемо розрахувати через х і f, поділена на стандартну площу і поділена, бачите, на 2. Тобто амплітудна – це відхилення від середнього значення. Тому амплітудне напруження маємо розраховувати не від повного, не від повної сили, яка діє на болт FB, а тільки від половини. Тому що ця половина і є амплітуда змінного напруження. То маєте і це розуміти. Що треба робити, щоб підвищити втомну міцність болтів? Ну, статична міцність там зрозуміла. Там або матеріал треба брати міцніший, або ну, що там, більший діаметр, ну, це не дуже добрий шлях, але може бути. Якщо немає що робити, треба робити більший діаметр. А от для втомної міцності маємо цілий набір різних способів. Їх дві великі групи, конструктивні і технологічні. Ми будемо розглядати і інші випадки зміцнення втомної міцності. І будуть те ж саме конструктивні і технологічні. Конструктивні – це рішення, які має приймати інженер, конструктор цього. Підвищення піддатливості, підвищення жорсткості деталей, зниження концентрації напружень. Підвищення сили попереднього затягування, використання спеціальних гайок,
застосування високоміцних матеріалів, це, я сказав, може бути спосіб як для змінного навантаження, так і для статичного. І технологічне – це накатування різьби замість нарізки, хіміко-термічна обробка, обкатування западин різьби роликами обдування дробом. Це маємо такі способи. Так, підемо далі. Розглянемо деякі з цих способів детальніше. Зниження концентрації напруження на тілі болта. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити побільше цей радіус. Ми не можемо його зробити дуже великим, тому що отвір, в який цей болт становить, зазвичай стандартний. І стандартна різниця в діаметрах болта і отвору. І якщо ми зробимо дуже великий радіус, ми будемо мати контакт не по головці, а по оцій перехідної поверхні. Це може бути небезпечно і неефективно. Тому цей радіус, бачите, як має бути, але не може бути дуже великим. Інше рішення – це плавний збіг. Тут може бути перехід від циліндра до різьби, тобто мали розподілення напружень рівномірне в тілі болта, а потім з'явилась різьба. І в цьому місці, де вона тільки-тільки з'являється, там може бути підвищення, там не може бути, там є підвищення напружень. Тобто краще, якщо ми зробимо цей перехід плавніше. Ну і скручення вершин та западин мається на увазі, що якщо западина плоска, то маємо два різких перехіда від одної поверхні до іншої. Якщо ми робимо скруглення в цьому місці радіусом пропорційним кроку, ми маємо більш м'який перехід від одної поверхні до іншої. Обкатування западин. Що воно нам дає? Ми маємо тут неприємну поверхню, яка може привести до відриву головки. Циліндрична поверхня може бути навантажена і там, де різьба. Коли ми обкатуємо западини різьби або обдування, робимо обдування дробом, що ми робимо? Ми уплотняємо на поверхні шари, які лежать на поверхні або близькі до поверхні, до циліндричної поверхні. Ми їх попередньо стискаємо. Від'ємна величина негативних напружень
роблять на поверхні зони або усю поверхню підтиснута попередньо. Тобто ще до початку роботи болта він вже має негативні напруження. Потім, коли болт починає працювати, в нього з'являється оця позитивна, оці позитивні напруження. І якщо їх просумувати з цими негативними, ми маємо на поверхні, на шарах внутрі тіла болта трошки менше напруження, ніж було б, якби ми не робили цього обкатки або обдуву. І що ми маємо? Ми маємо менше розтягувальні напруження на поверхні. Тобто менша нагрузка, менше навантаження, менше напруження на поверхні. А на поверхні ми маємо найбільшу концентрацію напружень, тому що крім напруги від навантаження, зовнішнього навантаження, ми ще маємо концентрацію напруження на поверхні. Якщо розглянути цю поверхню, вона не ровна, вона має такі ж западини, виступи, як і різьба, але хаотичні і з меншими розмірами, але все ж таки вони є. І тому, чим більше нагрузка, навантаження на поверхні, тим більше проблем, тому що внутрі болта немає напружень, які концентрації виникають, ну, зазвичай немає. Напруження, які визвані нерівністю поверхні, не абсолютною гладкістю її. Тому цей метод, цей спосіб дає позитивний результат десь на 30-40% збільшується коефіцієнти безпеки, які теж розраховуються пропорційно параметру шероховатості. Так, ідемо далі. Зниження жорсткості болта. Що воно нам дає? Ну, дивіться, перший варіант, перший альфа-1, він більший, ніж альфа-2. Це означає, що жорсткість першого болта більше, ніж жорсткість другого болта. В цьому випадку, має більшу жорсткість, ми маємо більший коефіцієнт основного навантаження – хі. Я не буду робити перерву, краще закінчимо раніше, а я думаю, що закінчимо раніше, бо в мене світла немає ще досі. Ну, якщо дадуть світло, будемо, я закінчу раніше. Так, що ми маємо? Зелений луч, промінь, чи, ну, мабуть, пряма, хай буде пряма, має меншу амплітуду. Та ж сама сила, зовнішня сила, перерозподіляється таким чином, що
амплітудне значення зменшується. І FZ, це мається на увазі FB, сила, яка діє на болт, пам'ятаєте, це х помножена на F. То якщо х більше, то і F більше, і F амплітудне більше. І тоді, чим більше жорсткість болта, тим більше амплітуда навантаження і амплітудне значення найбільш небезпечне для роботи з'єднання, тому краще, якщо жорсткість болта буде менше. Збільшення попереднього затягування. Якщо не робити його зовсім, то вся сила F піде на навантаження болта. І згідно цієї сили ми будемо мати деформацію дуже велику. Якщо ми затягуємо це з'єднання, тобто вводимо силу FZ, в такому випадку амплітуда зменшується до амплітуди, яка пропорційна коефіцієнту основного навантаження. Тобто, якщо ми маємо попереднє затягування, і чим більше ми його зробимо, тим краще, ми зменшуємо амплітуду коливань. Ви бачили, що в якості максимального напруження ми використовуємо амплітудне. Не то, що діє на всю сила зовнішня, а тільки та, яка діє безпосередньо на подовження болта під зовнішньою нагрузкою, навантаженням. Ну, так що треба, якщо ви знаєте, що ваш вузол буде працювати під змінним навантаженням, а це зазвичай так і є, то маєте розраховувати жорсткість, піддатливість і затягувати їх щонайбільше, як це можливо. Тому що, ну, за виключенням випадків, коли нас не хвилює деформація. І ще одна тема – це стопоріння. Є такий недолік у різьбового з'єднання, що під дією змінних навантажень ми маємо таке явище, як самовідкручування. Якщо ми не затягнемо болт і не зафіксуємо його, болт або гайку, або і болт і гайку, то ми можемо отримати відкручування болта гайки. І відкрутиться, і з'єднання не буде працювати, або буде працювати на нерозрахованих режимах роботи. Є дві групи стопоріння. Перше, так зване позитивне або жорстке. Це в тому випадку, коли між той деталью, що стопориться, і той, яку стопорять,
або з'єднують, да, різьбові деталі. Є ще щось, що забезпечує незмінне положення протягом всього сроку служби. Це позитивне стопоріння, і зазвичай воно використовується у тих випадках, коли відкручування з'єднання може привести до катастрофічних результатів. Тому використовують в случаях, у випадках, коли різьбове з'єднання, знаходиться внутрі якогось механізму, і відкручування може призвести не тільки до катастрофічних, але й до виходу зі строю, використовують виключно позитивне стопоріння. У інших випадках може бути використано і фрикційне стопоріння. Воно працює за рахунок збільшення сили тертя між болтом і гайкою, болтом і деталлю. Тобто, якщо ми збільшимо цю силу, тоді ми маємо значно кращі умови відвертання. Ну, от, дуже багато варіантів, способів кріплення, тому ми всі не будемо їх розглядати, а найбільш популярні. З позитивних відмітимо шайби з лапками, обв'язувальний дріт, шплінти і шайби з вирізами для гайок. Із фрикційних, ну, побачите. Так. Фрикційні варіанти, так звані пружні шайби. Що ми маємо? Ну, як приклад, пружна шайба, яка зображена на рисунку. Вона не пласка, тобто вона була пласка, її зробили підогнутою. І вона вкладається під головку і під гайку, і затягується з'єднання. А крім моменту, який создається за рахунок затягування гайки на болті, ми маємо ще додаткову силу, яка сила пружності, яка здається на неплоскій цієї шайбі, і таким чином після затягування ми маємо не тільки момент тертя, який може бути менше, а ще й цю додаткову силу. І вона, ця сила, зазвичай досить велика, тому що, ну, руками її не стискаєш так, як можна болтом, гайки, тобто вона создає дуже велику силу. Бачите ще інші варіанти. Ці шайби мають додатково, ну, як пропелер лопасті, які при затяжці не тільки стискаються і таким чином збільшують силу навантаження на затяжку болта, вони ще
мають поверхні, які врізаються і чисто момент. Врізаються в тіло болта. Найпоширеніший, мабуть, найбільш впізнаваємий є так званий гровер або пружинна шайба, яка зветься ім'ям її винахідника Джона Вільяма Гровера. Залізничний інженер, який багато попрацював над кріпленим над побудовою залізничних шляхів, і ось він придумав такий спосіб фіксації, який теж є. Має кромки, які впиваються в тіло болта або гайки, і поверхні деталі, які контряться. Майте на увазі, що якщо у вас права різьба, то в будь-якому варіанті розташування цієї прорізі, вона має бути нахилена так, як показано на цьому рисунку. Тому що при копіюванні, наприклад, якщо ви використовуєте компас і зробили одне з'єднання, а інше хочете зробити зеркальне, симетричне, то компас, він в цьому плані дурний, як йому сказали, він так і зробив. І зробив ось таку копію. Але цей нахил має бути тільки в тому випадку, якщо у вас ліва різьба. Ну, не може бути в одному з'єднанні і права, і ліва різьба. Тому після копіювання ви маєте ще перевернути цю шайбу, щоб вона була з правильним нахилом, у правильному напрямку. А тут, бачите, такі розповсюдження має ця шайба, що є така скульптура, це в швейцарському городі. Ух, вилетіло з голови. На берегу Женевського озера. Там ще група Квін записувала альбом, от забув. Мерсеєр, це скульптор, зробив це дуже схожий на шайбу Гровера. Хоч ніякого, може вона його надихнула, може бути. Якщо технічні рішення надихають митців, це гарно. Так, пішли далі. Гайка із кладишем. Це так звана нейлоновий вкладиш. Ізначально він сплошний, циліндричний, немає різьби. Коли ви його затягуєте, різьба якби прорізає в цьому вкладиші профіль, який є у цієї різьби. І таким чином вона зробить дуже плотний контакт, такий, що відповідає цьому болту. Тому вона дуже плотненько сідає.
Може, вам доводилось, якось я затягував таку гайку, руками її не затягнеш. Тільки ключом. Ну, самий простий, самий теж, теж можна сказати, популярний спосіб фіксації, не професійний, а такий, що в побуті. Це так звана контргайка. Це дві однакові гайки, які затягуються двома ключами в різних напрямках. Создається додаткова сила тертя між поверхнями контакту гайок, і цього зазвичай досить для того, щоб зафіксувати не дуже вібруючу конструкцію. Або, якщо потрібно завернути болт, або якщо ми маємо не болт, а шпильку, то це теж спосіб, як його, як завернути шпильку в тіло корпусної деталі, для якої ми використовуємо цю шпильку. Тобто затягнули, завернули, потім розжали, розкрутились. Ну, щось таке. Так, а це вже пішли багатолапчасті шайби, які використовують, ну, зазвичай для закріплення підшипників або зубчастих коліс на валах. А ідея складається в тому, що на одній плоскій поверхні ми маємо два виступи. Один заходить в прорізь на різьбі, інший або один з інших лап, так званих, доворачується так, щоб воно було навпроти прорізі на гайці, загинається туди, так от, загинається, і таким образом фіксується від кручування. Ось таке. Дуже надійний спосіб, але має недолік в тому, що, по-перше, треба відшукати місце, де шайба з виступом співпаде з одним із прорізів, а це може бути або більше, чим нам потрібно, або менше, чим нам потрібно. Тобто такі, якщо наробити багато лапок, то ми маємо, ну, досить багато, велику вагу оцих деталей, які не використовуються. Одна, та, що зайшла в різьбу, використовується завжди, і одна із цього набору, ну, може, дві. Усі інші ви возите з собою просто так. Це не дуже добре. Це перший недолік, а другий недолік – то, що є зазор між лапкою і прорізю. І в межах цього зазору може переміщатись туди-сюди. Ну, це не дуже великий зазор, але він є. І може відпустити гайку. Гайка відпустить підшипник. Підшипник буде не до такої ступені затягнутий, що може початись так звана осьова гра. Тобто зміщення підшипника в
тому або іншому напрямку. Ну, подивіться, як це встановлюється. Дуже просто, швидко, акуратно, але все ж таки трішечки є недоліків. Ну, ідеальних не буває. Шайби з носком. В тому разі, якщо неподалік від крепільних виробів є кут, за який ми можемо зачепитися, можемо використовувати отакі шайби. Ця шайба має на циліндричній поверхні один або два виступи і один, який загинається за кут. Ну, це добре видно тут. І от тут. Теж менше ваги, але якщо використовувати таку плоску поверхню, то вона може стати тільки на плоску грань. Тому придумали. Ось такий спосіб. Тоді один з виступів завертається на одну плоску поверхню, інший на другу. І тим самим фіксується в тому положенні, де ми цю гайку або головку знайшли, що, як то кажуть, краще, ніж попередня. Багатолапчиста, ну, вони використовуються для різних деталей. Такий спосіб дуже популярний в авіації. Дріт. Це теж популярний дуже спосіб, тому він використовується, по-перше, у тому випадку, коли немає фланця або якого-небудь кута, за яким можна зачепитися. Тому от, як тут, за що тут чіплятися? Нема за що зачепитися. Тому використовують болти або гвинти, в яких в головці зроблено отвір, і за допомогою дрота, найбільш популярний це десь 0,8 мм, тонюсенький, але достатньо для того, щоб зробити фіксацію і дуже надійну, яка може бути використана, ну, будь-де. Бачите на цих фотографіях, де воно може, де тільки не може використовуватись. Треба плести цей дріт спеціальним образом. Є стандарти на закручування гаяк. Треба, щоб при відкручуванні, намаганні відвернутися, це намагання мало спротив з іншим гвинтом, який в такому разі
йде на затягування. Як Лебедра і щука, вони тримають один одного. Бачите, тут дуже відповідальна справа, особливо якщо касається тих місць, які можуть визвати якісь негаразди, то таке плетіння має бути з ім'ям того, хто це робив. Тому, якщо воно в щось впаде і комусь ноги отоб'є, або щось таке, завжди знайдуться ті, хто зробив помилку, якщо це помилково зроблено гвинт, або ще щось відвернулося. Тобто, майте на увазі. Ну, може бути плетений, може бути одиночний. Ну, тут кришка це таке. Трошечки прикріпили, та і все. Так, далі. Шплінти. Це корончасті гайки. Ще один спосіб, коли ми маємо щось вкладене в прорізь. Шплінти, ну, стандартні, офкос. І вони скоординовані з болтами. Тобто прорізі під конкретний шплінт зроблені. Пропускають цей шплінт скрізь отвір в болті, потім розгинають лапки або по окружності, от, бачите, як пішло на окружність, або в осьовому напрямку, як це показано на цьому рисунку, або на гвинт, бачите, тут в осьовому напрямку вздовж гайки, що додатковий спосіб фіксації. Тут завернуто на гвинт, але ти теж більше ефект, збільшується ефект від стопоріння. Ну, тут теж ті ж недоліки, що і у багатолапчатої шайби, що має деякий зазор гайка між шплінтом, і щоб затягнути, ну, не завжди, коли ви затягуєте гайку, вона зупиняється точно напроти отвору. Треба або ще дотягнути його, або трошки відпустити. І то, і інше може бути не дуже добре. Але таке бува. Плоскі стопорні шайби. Бачите, що, тобто, велику різьбу ми фіксуємо стопорною шайбою, плоскою, а її фіксуємо меншим гвинтом. Тобто цей гвинтик може бути залитий клеєм або закрашений. Його не так він потребує фіксації, і досить цього, щоб не дати проверненню більшої гайки. Тобто це одівається на гайку і має бути отвір додатковий під цей гвинт. Ну, теж є недоліки. Треба
точно піймати це місце, де цей гвинт буде розташований, і мати що-небудь, що його зафіксує. Ну, подивіться відео про то, про те, як порівнюють різні способи фіксації. Это наиболее жесткий вибрафонный тест для болтовых соединений. Он позволяет сравнить, как проявляют себя различные фиксации при практичных вибрациях по голове, да, с постоянным измерением прижимного усилия. Прижимное усилие крайне важно, потому что при полтире способности удерживать рабочую нагрузку мы связываем и без дополнительных ступеней устанавливаем лишь 16. Ставим метку, чтобы легко прицепить любое вращение, а затем проводим испытание в течение 20 секунд. Гайка начинает раскручиваться, и на графике четко видно, насколько существенно падает натяжение за считанные секунды в ходе проведения испытания. Затем мы берем плоскую шайбу. Крушиваем шайбу. Зажимаем контргайку. Гайку с ней вот в клавишу. И сдвоим гайку. Все эти решения объединяют то, что для стопорения болтового соединения они используют силу трения. Поскольку трение не является надежным методом фиксации, болты придется регулярно подтягивать для предупреждения дорогостоящих действий или даже аварий. Другие традиционные решения, такие как стопорная шайба с лапкой, контролочная проволока и клей, выглядят надежными. Однако периодические испытания показывают, что их возможность сохранения прижимного усилия очень непостоянна. Такие решения сильно зависят от профессионализма монтажника. Для них, как правило, требуются специальные инструменты, и они довольно трудоемкие. Нордлок – это инновационное решение, состоящее из пары шайб. Решение использует эффективный принцип – геометрию. Угол подъема клина больше, чем шаг резьбы болта. Шайба Нордлок создает стопорно-клиновой эффект под головкой болта. Это предотвращает любое вращение. После начальной усадки прижимное усилие остается высоким и стабильным. Второе испытание продолжает демонстрировать отсутствие непредусмотренного вращения. Повторное затягивание не потребуется. Поскольку стопорно-клиновая система Нордлок не зависит от трения, на нее не влияет и смазка. Процесс разборки также очень прост. Мы видим, как верхняя шайба скользит по нижней, что провоцирует увеличение нагрузки при отворачивании. Это лишь подтверждает принцип работы. Чтобы должным образом проверить состояние, мы проверяем наличие очаг, гайки и опорной поверхности. Ну, бачите, багато різних способів вирішення цього питання. Тобто, так, тобто, болт, клас точності, A, B, C. Клас точності A вважається нормальним, тому він не пишеться в позначенні. Потім M – це метрична різьба, 12 – це наружний діаметр різьби, потім крок. Сподіваюсь, ви щось таке мали проходити на кресленні.
інженерна графіка чи щось таке. Крок пишуть тоді, коли він не є основний. Є у кожної різьби є один основний крок, і декілька може бути додаткових. Мелкие и крупные и дрібний. Ось. Основний це крупний крок і декілька дрібних може бути. Тому, якщо ви використовуєте або позначаєте різьбу з основним, тобто з крупним кроком, ви пишете діаметр і усе. Не треба писати крок, бо він один. Якщо крок дрібний, то має бути вказано, який саме. 6G – це допуск. 60 – це довжина. Довжина напомню, що в довжину болта, гвинта стандартного, не входить висота головки. Є тільки відстань від нижньої поверхні головки до кінця, до торця болта. Це є довжина. Клас міцності, матеріал, код покриття. Матеріал, код покриття, все зрозуміло. Матеріал, інженер має знати, з чого він робить цей болт. Код покриття – це довідкова інформація. Треба брати підручник і дивитися, що воно як позначається. Якщо ніяк, то нічого немає. І найбільш цікаво тут – це клас міцності. Клас міцності – це комбінована інформація о при граничних напруженнях, які допускають цей матеріал. Тому що матеріал може бути той самий, але напруження можуть бути різними за рахунок термообробки або ще чогось. Так от, їх декілька цих класів міцності, щось біля, не пам'ятаю, 12 або 14, щось таке. Як приклади, я вам навів тут таблиці деякі з них, які ми будемо цей клас міцності зараз використовувати в розрахунковій роботі. Перша цифра, або краще сказати, перше число, це поділено на 100 сигма В. Дивіться, 3 – 300, 5 – 500, 8 – 800 і так далі. Усіх перша цифра – це поділено на 100 сигма Б. Друга цифра, друге число – це відсотки, поділені на 10, і вони показують, яке сигма Т в відсотках від сигма Б в цьому позначенні, в цьому класу міцності. Поясню. 3.6. 6 означає, що 60%, тобто сигма плинності, сигма Т,
складає не менш ніж 60% від сигма B мінімального. 6 помножено на 300 – це 180. Ну, сигма Т може відхилятися в більшу сторону, то 200. Далі, ще один 6 – це теж 60%, але від 500. 60% від 500 – це 300. 8 – це мається на увазі 80% від 8 – 800 сигма В. 8 на 8 – 640 мегапаскаль. І так далі. 1990%. 1900. Ну, на перший раз надіюсь, що зайшло. Ще раз. Перша цифра сигма В, інша сигма Т в відсотках від сигма В. Ну і тут матеріали, які можуть бути використовані для того, щоб можна було отримати такі значення сигма Т. Тобто сталь 3, хоч закаляй, хоч не закаляй, 1200 з неї не видавиш. Щоб було щось таке побільше, це має бути, мають бути спеціалізовані. Буква А позначає, що високої якості сталь, тобто не така проста. Ну, тут ви бачите, де воно позначається, це не єдиний шлях, як його позначити. Ну, у середньому діапазоні розмірів це позначається на головці двома цифрами. 5, 8, 8, 8, може ще щось.